Добрий день, шановна громада. Міні трактор Україна з вами. Ми працюємо, ми відправляємо техніку по всій Україні безкоштовно, без предоплат. Рекламуємо, доставляємо, завантажуємо необхідне навісне обладнання. Зараз є, бачимо, сівалочки, 12-14 рядків. Є косілочки, потрошечку приходить навісне обладнання, плуги, борони, культиватори з катками приходять. І так далі. Але я хочу сьогодні відзначити трактор, який, на якому можна сьогодні заощадити щонайменш $350. Зустрічайте вашій увазі. Я предлагаю такий, пропоную такий трактор, вибачте, Forte XT244 Lux. Чому ми заощаджуємо на ньому 350, в деяких випадках $400? Дивіться, цей трактор має основні потужні хаби, потужні вузли, такі, які є у такого ряду тракторів, як Forte RD244 Lux, DV244, Kentavr244, але в деяких моментах, наприклад, як з Кентавром, має деякі переваги. Які переваги? Дивіться сюди. По-перше, в цьому тракторі, як і в цих, які моделі я назвав, йде стандартна колесна база. Тут 9,5 на 24 резина передня, задня, передня 16-та. Балансіри є і задні, і балансіри на передній частині трактора. Так, це є. В ньому трьохточечне навісне обладнання, в ньому вал відбору потужності, так як у всіх зазначених моделей, на дві швидкості. Зіп-набор, крила йдуть в комплекті. В цьому тракторі головне із такого, що йде в тракторі, бо навантаження найбільше йде на коробку передач. То тут ми бачимо чотириступенчату коробку передач з повишеним пониженням. Мало того, вона виносного типу. Тобто бокова, тобто більш зручніше працювати оператору. Як і у всіх тракторів, звичайна приборна панель не комбінована. В деяких випадках там в РД-шки йде комбінована, в кентаврах, в ДВ-шках не йде комбінована панель. Ну, в деяких люксових йде. Але це не перевага така, щоб можна було її відзначати. І ми, звісно, бачимо тут редукторний передній портальний мост, такий же, як іде в ДВ, Форте, в Кентаврах, які йдуть біля $7000. Я зазначаю, модель називається Forte XT244 Lux. В ній 24 кінських сили, 4×4 привод, люксова модель, тому що має чотириступку, перше, і друге, має редукторний міст. Але із основної, самої основної останньої переваги і самої такої, я на десерт залишив її, це, звісно ж, кремовський 385-й двигун. То, що люди просили, то, що люди хотіли, цей двигун встановлюється на таких тракторах, як Ловол, як Донфенг і багато інших моделей. Так що цей трактор, я скажу ціну, він коштує на сьогоднішній день тільки 6600. І якщо б мене спитали, що ти купиш із такої комплектації, де є міцна коробка, чотириступка, висока резина, високий кліренс, редукторний мост, а ще й кремовський двигун, я, звісно, би заощадив, купив собі не ДВ, не РД, не Кентавр, а купив би собі XT244 Lux. І вони є в кількості, в нього такий симпатичний дизайн, в принципі, круглі такі крила, повністю нормальна ергономіка, він зручний, навіть люксова сідушка тут є, вона регулюється по жорсткості, вона переміщається вперед-назад, тобто для оператора, для дядька, для пана з таким невеличким животиком буде місце в цьому тракторі. Наразі сидушка найбільш присунута до руля, до керма, але може назад відсуватися. Виготовлений він в Китаї 11 місяця 21-го року. Це остання партія, яка надійшла до нас. Вони є взагалі цілком не стояли, вони є розібрані у нас в контейнерах. Тобто під замовлення можна свіженький зібрати вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте. Трактор коштує 6600 доларів, щоб ви там вже не плювалися, що ми ціну не кажемо. Але якщо це відео ви побачите через рік, то не дзвоніть мені, бо ціна буде інша. Ну, така правда. Всім доброго дня. Також звертаємо увагу, що є сівалки. Також звертаємо увагу, що є плужки. Повністю все необхідне на трактор, що можна причепити, ми, в принципі, можемо знайти для вас. Приїхали КР-09М коси мототракторні, задні бокові більш потужні. А ми з вами на зв'язку. Дивіться наші відео. Ну, що я ще не сказав. 1.20 тут колія по центрам, 30 см мінімальний агропросвіт, кліренс. Всім доброго, гарного дня.